Українська армія просувається на півдні, там анонсують нові жести доброї волі росіян. Тим часом окупанти перейшли у наступ біля Бахмута, а головнокомандувач Валерій Залужний дав емоційне в інтерв'ю, в якому поставив незручні запитання західним союзникам. В цій інформаційній годині про все це детальніше і поговоримо. Отже, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний, який не часто дає великі інтерв'ю, різко відреагував на заяви багатьох західних чиновників та аналітиків, які дорікають силам оборони через нібито повільний наступ. У розмові з американським виданням Залужний нагадав західним партнерам України, що наступальні дії – це не шоу, а вкрай необхідних літаків для захисту своїх військ Україна так і не отримала. Публікація в американському медіа має назву «Головний український генерал хоче снарядів, літаків і терпіння». Залужний каже, що для ширшого і швидшого прогресу наступу України йому потрібно більше будь-якої зброї. І він говорить це усім, хто готовий його почути, включаючи свого американського колегу генерала Марка Міллі. Під час нещодавньої розмови, яка відбулася в середу, 28 червня, тоді він і сказав, що ці ресурси потрібні вже зараз. У рідкісному повноцінному інтерв'ю, на цей раз The Washington Post, Залужний висловив розчарування тим, що хоча його найбільші західні прихильники, фактично союзники по НАТО, ніколи б не розпочали наступ без переваги в повітрі, Україна досі не отримала сучасних винищувачів. При цьому очікується, що наша держава швидко має повернути окуповані росіянами території. Літаки F-16 американського виробництва обіцяні нещодавно надійдуть не раніше осені, і це в найкращому випадку, зауважує Залужний. Також генерал сказав, що його війська мали б використовувати принаймні стільки ж артилерійських снарядів, скільки й ворог, але через обмежені ресурси сили оборони іноді вдесятеро поступаються росіянам у кількості артилерійських залпів. Тому, цитую, «мене це бісить», – сказав Залужний, маючи на увазі випадки, коли він чує, що довгоочікуваний наступ України на Сході та Півдні розпочався повільніше, начебто, ніж очікувалося. Цю думку публічно висловили, нагадаю, західні офіційні особи та військові аналітики. За словами Залужного, його війська щодня досягають певних просувань, навіть якщо це іноді лише 500 метрів. Послухаємо. Це не шоу, яке весь світ дивиться, іде, робить ставки чи щось на зразок того. Кожен день, кожен метр дається кров'ю. Без повного забезпечення необхідним озброєнням ці плани взагалі не здійснені, але вони виконуються. Так, можливо, не так швидко, як хотілося б учасникам шоу, глядачам, але це їхні проблеми. Washington Post нагадує, що протягом останніх 16 місяців 49-річний Залужний керує українською армією у війні проти більших, краще озброєних російських сил, які все ще окуповують приблизно п'яту частину України, навіть після успішних контрнаступів минулої осені. Американське видання додає, йому це вдається почасти завдяки тому, що Залужний зміг перетворити своїх солдатів на сучасну спритну силу, навчену тактиці НАТО, а також зміг позбутися надто централізованої командної структури радянського зразка, яка все ще мала місце, коли Залужний тільки розпочинав свою кар'єру. Питання, які турбують нашого головнокомандувача щодня, це коли західні партнери не дадуть необхідну нам зброю, зокрема більше боєприпасів та F-16. І як можна очікувати, що Залужний виконає свою роботу без них? Генерал розповів, що по кілька разів на тиждень ділиться своїми хвилюваннями, зокрема, із Міллі, яким він глибоко захоплюється і вважає другом. У розмовах, що можуть тривати годинами, як каже український генерал, він, тобто американський колега, ці занепокоєння абсолютно поділяє. І Залужний думає, що Міллі все ж може допомогти йому позбутися цих турбот. Наш головнокомандувач додав, що в середу він сказав генералу Міллі, скільки ще артилерійських снарядів йому потрібно на місяць. У цих розмовах Залужний відверто говорить про наслідки. Цитую, у нас є домовленість, що ми на зв'язку 24/7, тому іноді я можу подзвонити і сказати, якщо я не отримую 100 тисяч снарядів, через тиждень тисяча людей загине. Поставте себе на моє місце.
Кінець цитати. Однак Неміллі, як каже Залужний, вирішує, чи отримаємо ми літаки чи ні, зазначив наш головнокомандувач. Просто справа в тому, що поки це рішення приймається, в цілком очевидній ситуації, щодня помирає багато людей. Справді, багато. Просто тому, що рішення ще не прийнято. Хоча F-16 зрештою прибудуть після травневого рішення президента США Джо Байдена підтримати, власне, міжнародний план підготовки українських пілотів і відправки літаків, а все одно обмежені ресурси боєприпасів для України становлять іншу проблему. У лютому генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг попередив, що поточний рівень витрат боєприпасів Україною у багато разів перевищує, поточний рівень виробництва. Це означає, що снаряди, про потребу в яких, каже Залужний, можуть стати тим дефіцитнішими, власне, чим довше триватиме ця війна. Напередодні давно запланованого наступу Україна вперше отримала західні бойові танки, зокрема «Леопарди» німецького виробництва, також БМП, а московські війська захопили сухопутний коридор між материковою Росією та Кримом, а, власне, українським півостровом, який незаконно окупований з 14-го року, як ми всі прекрасно пам'ятаємо. А прорив цього мосту, власне, завдав би значно більшого удару по здатності Росії поповнювати свої сили. Тому, власне, коли на початку цього місяця розпочався наступ, ці танки та бойові машини дебютували на полі бою. Декілька вже знищено, визнав Залужний, додавши, що, цитую, ми не змушували леопарди їздити на парадах або фотографуватися з ними політиків чи знаменитостей. Вони прийшли сюди на війну, а леопард на полі бою – це не леопард, а мішень. Водночас, за словами Залужного, Україна ще не здійснила головний удар свого контрнаступу. Так вважають її, власне, аналітики. Не всі, власне, її спеціально підготовлені сили, тобто наші, були спрямовані на лінію фронту, а ті, які було задіяно, схоже, досі шукають слабкі місця в обороні Росії. Ну і за словами українських чиновників, власне, представників військово-політичного керівництва, загалом в ході цієї літньої кампанії звільнено близько 130 квадратних кілометрів нашої території. Але Залужний також нагадав про власну доктрину сил НАТО, яка, за його словами, нагадує російською і вимагає переваги в повітрі перед початком глибоких наземних операцій. А Україна, переходячи до наступальних дій, якої доктрини має дотримуватися, ставить, власне, запитання союзникам Залужний. Доктрини НАТО чи доктрини Російської Федерації? Чи взагалі це не ваша справа? Звертається український генерал до Заходу. На своєму місці командувача Залужний має екран, пише The Washington Post, який показує йому всі літаки, що на цю мить перебувають у повітрі авіації країн НАТО на західному кордоні України, власні літаки ЗСУ в небі над Україною та російські на східних кордонах. Скажімо так, кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, вдвічі перевищує кількість російських літаків, які нищать наші позиції. Чому ми не можемо взяти хоча б третину звідти і перемістити їх сюди? Ніхто не каже, що завтра ми маємо переозброїтися і отримати 120 літаків. Навіщо? Мені не потрібні 120 літаків. Я не збираюся погрожувати всьому світові. Було б достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні, бо іншого шляху немає. Тому що ворог використовує авіацію іншого покоління. Це все одно, що ми б зараз пішли в наступ з луками та стрілами. І всі сказали б, ви що, з глузду з'їхали? Але щодо цього питання, надання літаків, ні-ні. Ну, оскільки сучасніший російський авіафлот Су-35 має перевагу в дальності роботи радіолокаційних та ракетних систем, то старіші українські літаки не можуть конкурувати з ним. Ну, і внаслідок цього сили оборони на землі стають легкими цілями для російської армії. Ну, і далі, каже Залужний, якщо комусь здається, що контрнаступ України пощастило отримати якийсь додатковий імпульс після минулих вихідних, коли Пригожин очолив заколот найманців у наступі на Москву, то, власне, український генерал каже, що наша армія не відчула, що, мовляв, російська оборона десь там ослабла. За словами Залужного, на той момент вагнерівці вже залишили лінію фронту після того, як місяць тому захопили Бахмут, тож помітних змін на полі бою
під час чи після заколоту не відбулося. Бійці ПВК Вагнера, які не хочуть залишатися в Росії або підписувати контракти із російським Міноборони, як відомо, матимуть можливості приєднатися до Пригожина в Білорусі, як ми пам'ятаємо, принаймні таку заяву зробив російський диктатор. Ну і у той час, як деякі знайманці, ймовірно, залишають поле бою, де українські командири часто визнавали їхню ефективну, хоча й жорстоку тактику, тепер Залужному, можливо, доведеться взяти до уваги нову загрозу своїм північним кордонам, оскільки частина вагнерівців перебазується в Білорусь, пише The Washington Post. Ну, а сам Залужний, коментуючи це, каже, що у нього є багато острахів, і ПВК Вагнера серед них. І не тільки вони, втім, наше завдання – підготуватися до найгірших і найімовірніших сценаріїв. І, як каже Залужний, ми намагатимемося мінімізувати можливі наслідки того, що може бути. Ну, один з найгірших сценаріїв, які власне, має враховувати Залужний, знову ж таки, пише американське видання, це загроза того, що Путін може використати ядерну зброю. Минулого тижня Зеленський попередив, що українська розвідка отримала інформацію, що російські війська готують терористичний акт із викидом радіації на окуповані Запорізькій атомній електростанції, найбільшій атомній електростанції Європи. Чи дає це Залужному паузу у спробах відновити контроль над АЕС як частини контрнаступу України? Відповідаючи на це запитання, генерал каже, що його це аж ніяк не зупиняє. Цитую, ми робимо свою роботу, усі сигнали, які чомусь надходять зовні, бійтеся ядерного удару. А що нам здаватися? Ставить риторичне запитання головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. Ну, і, власне, щодо загрози із півночі, про яку так само говорив і Залужний, і на якій акцентує увагу «Вашингтон-Пост», то уже президент України Володимир Зеленський сьогодні наказав якраз головнокомандувачу Залужному та генералу Наєву посилити кордон із Білоруссю. Сьогодні президент збирав ставку Верховного головнокомандувача, де розпорядився ще більше укріпити кордон з півночі. За словами Зеленського, ситуацію тримають на постійному контролі. Ставка. Доповіді командувачів Залужного, Сирського, Тарнавського, Наєва. Ситуація на полі бою. Рух уперед. Посилення наших операцій. Додатковими артсистемами та снарядами. Окрема доповідь ГУР, СЗР, СБУ та ДПСУ по ситуації в Білорусі. Тримаємо її на постійному контролі. Рішенням ставки головкому Залужному та командувачу півночі Наєву виконати комплекс заходів із підсилення цього напрямку.